Майже серіал про українські в'язниці. Журналісти Магнолії ТВ отримали і користуються унікальною можливістю спільно з фахівцями Харківської правозахисної групи навідуватися до виправних установ України. Здійснюють такий собі візит без попередження, аби з'ясувати, в яких умовах живуть засуджені, поспілкуватися з ними та з представниками адміністрації. Наш черговий розгорнутий репортаж цього разу з Житомирської 8-ї колонії, де живуть і відбувають покарання засуджені до довічного ув'язнення. Київ. Ранок. Виїзд з міста в напрямку Житомира. Сьогодні виїжджаємо в 8-му колонію. Наш черговий візит без попередження. Плануємо зустрітися з тими, хто відбуває покарання. І безпосередньо нас цікавлять особи, яких було переведено з території, яка перебуває не під контролем. І ось ми уже в Житомирі біля 8-ї виправної колонії. Спочатку, як і завжди, формальності. Алло, добрий день. Доброго дня. Павліченко Олександр, я помічник народного депутата. У нас візит без попередження. Зі мною двоє журналістів ще. За кілька хвилин ми вже всередині. Відвражаючи, адже деякі будівлі колонії побудовані ще за часів Російської імперії понад 100 років тому. Є навіть місце, де за переказами колись проводилися розстріли. Однак наша мета – корпус, де утримуються в'язні, засуджені до довічного позбавлення волі. Скільки він сказав, засуджений до довічного, Вася? 190? 180. Казав, що 170 по плану, 185, щось таке є, да? Товсті стіни, грати на вікнах, довгі переходи, решітки, які блокують рух – все це будні 8-ї колонії. Це в нас що, обід? Це обід. Поки прямуємо до камер, спілкуємося з адміністрацією. Нам розповідають, що попри суворий режим, ув'язнені тут працюють. І це навіть довічники працюють, да? Довічники, ну там специфіка роботи, не довічні. Але скільки з довічників працює взагалі? От ви казали, 180. До 40 чоловік. До 40 чоловік, оце вони і працюють, да? Ага. Іграшки, новорічні іграшки. Угу. Привозять там пластикові шари, вони їх там, от цими світящі стружки, ну, обклеюють. Перед тим, як глянути на виробництво, правозахисники вирішили перевірити умови утримання засуджених до довічного позбавлення волі. Цей сектор, вони за цей сектор майже не виходять. Камери однотипні, всі двохмісні, на два чоловіка. Середньостатистична камера засуджених виглядає аскетично, однак з усіма мінімальними можливими зручностями. І все ж правозахисники почали розпитувати, чи є у ув'язнених скарги чи зауваження. Зимою як було условія? Обично. По поводу переписки с родными как? Пиши хоть каждый день. Да, то есть. С этим проблем не в последнее время. Вы общаетесь? Видеосвязь разрешили в последнее время. А вы уже пользовались или нет? Да, выводили. Інша камера. Засуджений, який відбуває покарання тут, виявився балакучим. Скільки ви відбуваєте срок уже? Я вже 21 год йду. На протяжении этого времени 19 лет практически просидел в камере без выхода. Понятно. Условия, ясно, у нас не Европа. У нас везде все такие условия. Угу. Не будет, во всяком случае, пока у нас экономика не поправится. Ну, а по теперешним меркам, я считаю, что это не хуже. Кожен із довічників сподівається, що рано чи пізно він полишить ці стіни назавжди. І що довше тут засуджений, то більше сподівань. У нас тут немає определеності конкретної. От як закрили, все і забули. Понимаете, здесь же тоже люди сидят 20-21 год. Представьте себе, люди изменились напрочь. Ну, постреляйте нас, как чертовой матери, уже не мучились. Потому что, по большому счету, мне давали высшую меру наказания. Мне только усугубили наказание, не смягчили. Для человека нужна хоть какая-то надежда, там, или я не знаю. Звісно, перегляд справ ув'язнених чи скасування вироків не в компетенції правозахисників, однак засуджені хапаються за кожну можливість розповісти комусь про своє існування. Зі слів адміністрації, після відбуття 20 років, після яких можна подати документи на помилування, це роблять усі, без винятку. Однак повернемося до умов утримання засуджених довічників, зокрема до їхнього побуту. Представники Харківської правозахисної групи оглянули виробництво, де працюють довічники. До нас тут ще ніхто не проводив відеозйомки. Отже, довічники працюють на дуже специфічних роботах. Зокрема, шиють робочі рукавички або виробляють новорічні іграшки. Різні кольори були, зараз вони сірі роблять, там червоні, зелені. Це економічна ситуація в державі. На свободі десь знайти роботу, що десь служить. І замовники, як правило, таки узнають, що це ж треба сюди ходити. Сам факт, що заходить на довічне позбавлення волі, мають з ними справу, то тобто вони вже десь для них це як стримуючий факт. Страх, ну, да. Хоча
вони роблять те, що їм заказує, вони роблять добросовісно. Після відвідування виробництва правозахисники отримали дозвіл зустрітися, переговорити з засудженими, які були переведені для відбування покарання з непідконтрольної українському уряду території. Нас цікавлять довічники, яких перевели з тієї зони, з 53-ї колонії. З тих територій. З непідконтрольних. Ми зараз працюємо над тим, що ми збираємо свідчення про їх умови перебування там. З цієї категорії ув'язнених тут виявився один. За кілька хвилин правозахисники вже записували його свідчення. Зона наша, з одної сторони фільтрування, а з другої сторони, вони поставили, сепаратисти поставили позиції. Прямо за дві часті засудженими прятались. Зі слів засудженого, час, який він провів на окупованій території, згадує з жахом. Условия були там дуже нечеловечески. Тобто блокували там питання, вони не привозилися продукти. От два місяці не було світу, розбомблено все було. Я ось сидів в камері, я отморозив кисти рук. В камері було постійно плюс 6 градусів. Правозахисники занотували усе, що міг згадати засуджений. Аби розповісти його історію, в нас просто не вистачить ефіру. Однак, що цікаво, засуджений до кінця опирався бойовикам і таки домігся, щоб його передали на підконтрольні території. Мені не хотіли вивозити, відказували. Я сам родом з Криму, суден в Криму. Мені, як говорять, ну, типу, Крим – це російська територія. Я говорю, да ні, ну, як це, Крим по закону прийняв закон о временно оккупированих територіях. І як би не хотілося, але Крим – це територія України. Ну, мені приходилося прибігати там попиткам суїциду, чинати родительство, щоб мене вивезли. І требувати себе примінення українського закону. Сподіваємося, що свідчення ув'язненого у купі з іншими свідченнями, що правозахисники збирають в інших засуджених, колись стануть доказами під час судів над тими, хто чинив звірства. А що ж стосується висновків правозахисників по 8-й колонії, то ось вони. Ми відвідуємо різні заклади установи виконання покарань, і Житомирська колонія номер 8 на сьогоднішній день, ну, якби є закладом, який демонструє гарний рівень дотримання стандартів забезпечення прав засуджених осіб, умов утримання. Зокрема, скарг з боку засуджених осіб майже не було на умови утримання чи обслуговування, мається на увазі і медичне обслуговування, і умови харчування. Звичайно, це не пансіонат, це є установа виконання покарань, але серед інших закладів це, можна сказати, заклад, який, ну, заслуговує на позитивну оцінку.